Голова облради Євген Удод провів семінар «Методики всеукраїнського конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування 2012-го». Дніпропетровщина не перший рік у лідерах за кількістю поданих і виграних проєктів. Усі вони спрямовані на покращення соціальних умов. Територіальні громади вже усвідомили переваги участі у конкурсі. Лише торік їх активність зросла втричі. 14 березня оголосять цьогорічних переможців. Вони й отримують кошти на реалізацію проєктів. С этого года мы строим более качественную работу по мониторингу реализации этих проектов, поскольку мы понимаем, что каждый проект должен давать четкий конкретный результат. Вони допомагають музикантам успішно виступати та отримувати призові місця. Вони – перші помічники викладачів музики. Вони – це концертмейстри. У міському будинку вчителя наочно показали, як ці майстри своєї справи допомагають виступати юним музикантам. Відбувся концерт за участю найкращих концертмейстрів Дніпропетровська. Після нагородили 18 професіоналів своєї справи. Вот это творческое объединение, которое возникло как общественное движение среди преподавателей наших музыкальных школ, показало сегодня мастерство, класс наших преподавателей и наших юных исполнителей.